Ну що, приїхала така красуня до нас. Це Corso Fire на 1800 Вт. На, що тут за колеса? На 12 колесах, до речі. На 12 колесах. Батарея у нас 72 вольти, 32 ампер години. Десь з запасом ходу буде в районі 80 км при спокійній їзді. Ну, зараз подивимося, яка у нього максималочка. Ви всі питаєте, яка максималка, скільки вони їдуть. Так, дивимося. Третя передача. І повний газ. 60. Обмеження стоїть 60. 60. Ну, по наших дорогах, я би сказав, навіть цього достатньо. При нагрузці піде десь 55 км на годину поїде. О, які в нього класні диски титанові. Є в різних кольорах, тому замовляйте. 1800 Вт вам вистачить для двох під будь-яку гірку, потягне без проблем.